Швиденько кажемо добро ранку ще раз нашому глядачу. Кажу, що у нас є дзвіночок. Так, телефон нас не капризує. Сподіваємося, що зараз нас вдасться поспілкуватися. Алло, алло, ви в ефірі. Доброго ранку. Добрий ранок. Ви з нами в ефірі. Алло. Так, алло, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго. Михайло. Михайло, дуже приємно. Рома, Макс, як настрій в понеділок зранку? А ну, розказуй. Ну, як понеділок, нормально. Нормально. Не критично. Нормально. У нас просто в світанку така є традиція, що понеділок у нас день не важкий, а понеділок у нас день веселий. Як ви себе налаштовуєте ось на понеділок і взагалі на початок робочого тижня? З якими думками, з якими мотиваціями розпочинається цей день? Самими позитивними, самими найкращими на грядущий робочий тиждень. Ну, самими найлучшими. Так, да, супер. Дивіться, пане Михайло, сьогодні, ну, з позитивними емоціями зрозуміло, а ось з кулінарійними примхами сьогодні ми говоримо. Ви любите готувати чи не так? Ви вмієте готувати? Вмію. А любите? І люблю. Любите. Так, ваша коронна страва, давайте в понеділок, зараз, можливо, хтось рецептик собі швиденько замовить. Окрім, зрозуміло, що шашликів на природі, всього такого. Яєчні, да, і пельменів варених. Домашня ваша коронна страва, на яку збігаються усі. Ну, за м'ясні страви то ми не будемо говорити. Я вам хочу сказати, от таке страва, як плов. Плов, круто. Красота. А скажіть, от це в кожного, ну, плов, погодьтесь, він в кожного виходить особливий і індивідуальний. Ось ваш плов, ваш секрет плову, це що? Ну, ви ж розуміли, козаки, плов починається, перш за все, він починається з базару. Так, no. Так, далі. От від того, яке ти візьмеш на страву, візьмеш м'ясо, так, візьмеш інгредієнти, які потрібні, така й вона получиться. Ну, ще, звісно, до цього всього треба прикласти свою душу, уміння і бажання приготувати смачним, щоб воно вийшло всім на радість і на смак. Скажіть, будь ласка, ви до плову родзинки кидаєте? Ну, звісно, кидаю. Діру, це... родзинку. Барбарі, все як має бути, а я. О, круто, тому що дехто просто рис зварив, кинув кусок м'яса, каже, це плов їж. Кубка дров і плов готов. Знаєш, це ж ти. Да, Михайло, ви не путаєте рис, варену кашу і плов. Це різні речі. Абсолютно правильно, так. Да. Ось видно, що чоловік розуміється і професійно підходить до того, що так, ну, підкріпилися, як то кажуть, і хочеться, щоб ви підкріпили себе, свій організм, своє тіло. Даруємо вам від наших друзів і партнерів, від фітнес-клубу «Атом» сертифікат на безкоштовне заняття у спортивній залі, ну і в подальшому 10% знижку на відвідування цього спортзалу. Привіт комусь персонально або усій Вінниці. Передаю привіт всім вінничанам, всім українцям, справжнім українцям, патріотам. Всім бажаю позитиву, міцного здоров'я, всього самого найкращого. І перемога буде за нами, мир буде за нами, все буде за нами, козаки. Слава Україні! Героям слава! Слава. Дякуємо, пане Михайло. Михайло. Залишайтеся на лінії, вам розкажуть, як забрати ваш подарунок. Все круто.